прапор України. Звернути державний прапор України. Служив вірою і правдою за нашу Україну. Боровся на полі бою за її незалежність, за спокій сердець та майбутнє кожного українця. Люди добрі, траурний мітинг пам'яті полеглого захисника дозвольте оголосити відкритим. Олександр Сироткін народився 9 липня 1992 року у місті Лохвиця. У 2006 році закінчив Лохвицьку загальноосвітню школу номер 3. Потім навчався у заводському професійно-технічному училищі номер 32 за спеціальністю оператор комп'ютерного набору. Свій трудовий шлях Олександр розпочав на підприємстві «Полтавське сонечко», потім працював в комунальному підприємстві «Лохвиця сервіс». Олександр Сироткін був призваний до лав Збройних сил України по мобілізації 3 квітня 2022 року. Військову службу проходив у званні солдата. У березні 2023 року у важких боях на території міста Лиман Краматорського району Донецької області потрапив у полон. Його безжально розстріляли російські кати. Це сталося 13 березня цього року на Луганщині. У квітні, після чергового обміну з країною-агресором, тіло Олександра передали його побратимам. Ми прокинулися в іншій реальності і не могли повірити, що у наш дім прийшла біда. Віроломний східний сусід рано вранці з-під тишка вторгся на нашу рідну українську землю. Страшно навіть подумати, на голову чиєї посивілої матері, що провела свого сина на військову службу, знову може лягти чорна хустка. Бо і нашу невелику громаду не оминає тяжке горе втрат. Війна забрала життя 34 захисників України, яких ми провели в останню земну дорогу. Сьогодні ми прощаємося із захисником Олександром Сироткіним, безжально розстріляним у військовому полоні воїном. Важко говорити про молодих у минулому часі. Втрата близької рідної людини – це найбільший і найважчий тягар у житті. Він був відкритим, щирим учнем. Його друзі завжди зустрічали із посмішками на порозі нашої школи. Він умів дружити і був душею компанії. Завжди він був дуже енергійним, і ця енергія, повірте, завжди світилася в його очах. Він цікавився технікою, і не випадково він обрав і майбутню спеціальність свою, пов'язану із комп'ютерами, але не судилося. Саме головне, що він цінував у людях доброту, чесність, милосердя. Він ніколи не міг вчинити по несправедливості. Завжди він був порядним і відповідальним. Але сліпа смертельна куля обірвала його життя. Він залишиться у наших серцях патріотом нашої держави, справжнім громадянином України. І його смерть, і смерть інших наших воїнів, земляків, і всіх тих молодих хлопців, які віддають життя і боронять нашу територіальну цілісність, не буде марною. Тому що ми з вами зараз поки що мирно, спокійно спимо і не чуємо отого всього страхіття, що бачать наші хлопці на передовій.
Спи спокійно, Олександре. Нехай твоя душа покоїться з миром. Царство небесне. Важко сприймати смерть наших молодих, сповнених сил і надій захисників. Родися, сину, з тобою. Ой, давай-ка наша бідня. Ой, давай-ка наша бідня. Ой, давай-ка наша бідня. Ой, давай-ка наша бідня.